Нещодавно у сесійній залі міської ради Рівного, яка знаходиться ось в цьому будинку, Володимир Хомко заявив, що знає імена тих, хто дерибанить землю у нашому місті. Ми ж, в свою чергу, вирішили сьогодні поцікавитись у рівнян. А хто ж, на їхню думку, краде землю у Рівному? Трудно сказати, звичайно. Поважні посадовці. Тільки вони. Тому що простий люд їх ніяк не може вкрасти. Ну, Володимир Хомко заявив, що знає імена тих, хто дерибанить землю. А як ви думаєте, сам він краде землю? Без сумнення. Ясно, обов'язково даже. Якщо сам не буде красти, значить, він і другим не дав би. А раз другі крадуть, значить, і сам замішан у цих ділах. Я думаю, той, хто при владі, то той і може це собі дозволити. Тому що звичайна пересічна людина не може цього зробити. А той, хто має владу, той, хто має доступ до землі, то той це і робить. Всі, хто має доступ до землі, всі займаються цим вопросом. Бо вони ж не креативні, произвести вони нічого не можуть. Они же не писатели, не ученые, не Цукерберги. Остается что? Жить красиво, надо воровать. Все этим занимаются, все подряд. Ты кто хочет будувати будинки? Ты кто має гроші? Я не маю гроші, я не краду. Я б сказала би, але промовчу. Нещодавно Володимир Хомко заявив, що він знає імена тих, хто дерибанить землю. Чого він їх не дасть команду, щоб їх посадили? От, нехай дає, є поліція для того. Значить, то нехай беруть, раз він знає, то нехай і робить. Я не можу цього сказати. Я таких фактів не маю. Я знаю єдине, що треба зробити, це облік землі всієї. Має бути детальне знімання. І має бути конкретно визначена кожна ділянка, кому вона належить. І тоді не буде ніякого, без сумніву. Всім буде відомо, куди кому ця ділянка виділена.